Маленький мук Якось муків батько впав на вулиці і помер. Маленький мук осиротів і не мав, за що жити. Батькові родичі прогнали його з дому. Він узяв у руку палицю і пішов світ за очі. Він дуже втомився і зголоднів. Їжі з собою він не мав, тож довелося жувати корінці, що росли в полі, а ночувати йому доводилося просто неба. Третього дня вранці він побачив з вершини пагорба велике гарне місто, прикрашене прапорами і знаменами. Маленький мук ледь дочелепав до нього. Можливо, там моє щастя, подумав він. Коли він дістався міста, він був таким голодним, що ледь не вмирав з голоду. Раптом з вікна одного високого гарного будинку він почув голос старої жінки, яка закликала Тільки сьогодні. Тільки у нас. Найсмачніші страви чекають на вас. І одразу ж двері будинку відчинилися, і туди почали заходити й собаки. Мук вагався, вагався і теж увійшов, почав підніматися східцями і помітив ту жінку, що гукала з вікна. Чого тобі треба? сердито запитала вона. Ти ж гукала обідати. А я ж дуже голодний. Ось я й прийшов. Всі в місті знають, що я готую обіди лише для моїх любих кицьок. Будь така ласкава. Нагодує мене заодно. Тож вона пожаліла його і добряче нагодувала у пані Ахавзі. А саме так звали жінку було два коти і чотири кицьки. Щоранку мук розчісував їм шерсть і натирав її дорогими мазями. І треба було шмукові розбити одну напрочуд гарну вазу. Бідний мук не на жарт злякався, треба було тікати. Бо коли повернеться стара і побачить, що він розбив вазу, то битиме донестями, мук побачив у кутку капці, та його власні черевики геть зносилися. Поряд із капцями стояла тоненька тростинка. Ця тростинка все одно стоїть тут без діла. подумав мук. І схопив тростинку. Вибігши з будинку, він мчав, не озираючись, аж поки місто залишилося позаду. Та раптом відчув, що не може зупинитися. Мук вже геть знесилив. Звідчаю, він замахав руками і закричав Стій. І раптом капці зупинились. Він так утомився, що відразу й заснув. І бачив він дивовижний сон. Йому наснилося, що маленький песик підійшов до нього і сказав Любий муку, ти навіть не здогадуєшся, які в тебе чарівні капці. Варто тобі. Лише тричі повернутися на каблуку, і вони перенесуть тебе куди забажаєш, а Тростинка допоможе знаходити скарби. Коли мук прокинувся, він одразу ж захотів переконатися, чи правду сказав песик. Він швидко повернувся тричі на одній нозі і наказав капцям Перенесіть мене до найближчого міста. І капці підняли його в повітря і чимдуж побігли по хмарах. Не встиг маленький мук отямитися, як опинився в місті, а чи не спробувати мені? Найнятися до короля скороходом, пане начальнику. Візьміть мене за королівського гінця. Геть, звідси, поки живий. Я готовий побитись об заклад із вами, що зможу обігнати вашого найпруткішого скорохода. Королю. Забаглося розважитися, і він наказав влаштувати ввечері змагання. Коли король і королева сіли на свої місця, маленький мук вийшов до середи і низько вклонився. Зі всіх сторін пролунав гучний регіт, Начальник рабів. Вибрав найшвидшого з королівських бігунів. Скорохід презирливо подивився на мука і став поруч, очікуючи відліку на старт. Раз, два, три. Бігуни рушили з місця і помчали стрілою. Спочатку скорохід трішки обігнав карлика. Та незабаром мук наздогнав його і вирвався вперед. Він уже давно стояв у кінцевій точці і витирав під кінцем своєї чолми, а королівський скорохід іще не подолав і половини шляху. Король і королева заплескали в долоні. Маленького мука. Привели до короля. Я щойно показав тобі, на що здатний, візьми мене до себе на службу. Гаразд, сказав король. Я призначаю тебе моїм особистим скороходом. Король дуже цінував мука і був до нього прихильним. Та решта королівських слуг почали заздрити мукові. Вони на кожному кроці обмовляли його, та король їх і слухати не хотів. Він щораз дужче довіряв мукові і незабаром призначив його головним скороходом. Маленького мука дуже ображало, що придворні йому. Так заздрять. Якщо мені пощастить знайти скарб, міркував він. Ці гонористі вельможі напевне перестануть мене зневажати. Кажуть, що старий король батько теперішнього закопав у своєму саду. Незліченні багатства. Маленький мук днями ходив у саду з тростинкою в руках і шукав золото старого короля. І нарешті його заступ стукнув об щось тверде. В ямі був великий горщик, ущерць заповнений золотими монетами. Він напхав до кишень чимало золотих і непомітно повернувся до палацу. Заховавши гроші в себе під периною, мук лік спати задоволений і радісний. Наступного ранку маленький мук почав роздавати своє золото наліво і направо, та придворні. Почали ще більше йому заздрити, його вороги змовилися між собою. Чому ти такий сумний? Бо любий король позбавив мене своєї прихильності, а свого головного скорохода обдаровує так. Що той роздає гроші усім підряд. Король наказав нишпоркам вистажити карлика. На лихо, гроші у мука закінчились, і він мусив іти до своєї скарбнички. Там його спіймали і відвели до короля. Той Страшенно розгнівався на мука і не схотів навіть слухати його пояснення. Потім він наказав кинути його до в'язниці. Маленький мук був прикований до стіни куцим залізним ланцюгом. Уранці до вежі зайшов кат і наказав Карликові готуватися до страти. Він попросив короля вислухати його наодинці і усе йому розповів. Король спочатку не повірив. Ваше величносте, пообіцяйте, що залишите мені життя, і я вам доведу, що кажу правду. Я пообіцяв не вбивати тебе. І дотримую слова. Та ти напевне відкрив мені не всі свої таємниці. Ти сидітимеш у вежі доти, аж поки зізнаєшся мені, від чого ти так прутко бігаєш? Він розповів королю про свої чарівні капці. Та найголовнішого. Як їх зупинити, не сказав. Король вирішив самотужки випробувати ці капці. Невдовзі він хотів зупинитися, та намарне. Нарешті король знесилів і впав на землю. Я обіцяв тобі життя і волю. Тож якщо ти через дванадцять годин іще перебуватимеш на моїй землі, я накажу спіймати тебе і не жди од мене пощади. А капці тростинку я беру собі. Через вісім годин маленький мук відчув, що зголоднів. Над самісінькою головою на деревах він побачив винні ягоди, зірвав кілька ягід і з задоволенням з'їв їх. Потім він захотів пити. Підійшовши до озерця, мук нахилився над водою і оторопів. Із води на нього дивилася велика голова. З віслючими вухами і довгим, придовгим носом. Він довго блукав між деревами, увесь час обмацуючи свої вуха, і нарешті знову зголоднів. Довелося знову споживати винні ягоди. Наситившись, маленький мук за звичкою підняв руки до голови. І радісно вигукнув Замість довгих, віслючих вух у нього знову були його власні вуха. Ніс у нього теж став такий, як і завжди. Маленький мук миттєво зрозумів, яке йому знову щастя випало. Він нарвав із двох дерев стільки ягід, скільки міг донести, і повернувся знову до країни жорстокого короля. Маленький мук переодягнувся, щоб ніхто не міг його впізнати, наповнив цілий кошик ягодами з першого дерева і пішов до королівського палацу. Незабаром. Із палацу вийшов головний кухар і почав оглядати товар. Ось, сказав він, найкращі ласощі для короля. Король сам почав ділити ягоди. Принцем і принцесам дісталося по дві ягоди придворним по одній, а решту король залишив собі. Він був дуже жадібним і любив ласощі. Татусю. Що сталося з твоїми вухами? раптом закричала принцеса Амарза. Король обмацав свої вуха руками і зблід од жаху. Вуха в нього. Стали довгі, як у віслюка. Принци й принцеси, і придворні були, на вигляд, не кращі. Миттю послали за лікарями. Вони приписували королю найрізноманітніші мікстури, та ліки не допомагали. За два дні маленький мук вирішив. Що настав час діяти. Захопивши з собою кошик ягід з іншого дерева, Карлик прийшов до палацу і сказав, що може вилюкувати короля. Спочатку йому ніхто не повірив. Тоді мук запропонував одному принцові спробувати його ліків. Принц Скуштував кілька ягід і довгий ніс та віслючі вуха в нього щезли. Тож усі придворні зібралися біля дивовижного лікаря. Та король випередив усіх. Він привів його до своєї скарбниці і сказав Ось! Ось перед тобою всі мої скарби. Бери, що заманеться. Лише вилікуй мене від цієї жахливої хвороби. Маленький мук одразу ж запримітив у кутку кімнати свою чарівну тростинку і капці скороходи. Миттю надів він їх на ноги. Схопив тростинку, злий королю, закричав маленький мук. Ось так ти мені віддячив за мою вірну службу. Залишайся ж на все життя довговухим чудовиськом. Він швидко обернувся тричі на каблуку і, швидше, ніж король устиг вимовити слово, був уже. Daleco.